продовжуємо інформувати вас про події міста та області в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. І до подій. 27 вересня о 8:41 на лінію 101 від працівників поліції надійшло повідомлення про пожежу в приватному житловому будинку на вулиці Приморській села Рибаківка. Як з'ясувалось, під час події загинула літня власниця. Ймовірно, причиною займання став неправильний електросвітильник, через який в будівлі утворилось щільне задимлення. За словами родичів, жінка проживала сама та була прикутою до ліжка, що зменшило шанси на її порятунок. До місця події підрозділи Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій не залучались, уточнюється в повідомленні прес-служби. 30 вересня в Україні відзначатимуть День бібліотек. Про професію бібліотекаря ми поговорили з Ларисою Сидоренко, завідувачкою сектору Центру міжнародного партнерства обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олексія Гмирьова. Лариса Сидоренко працює у бібліотеці з 96-го року. За фахом я бібліотекар. Чому обрала цю професію? Тому що мені порадила обрати цю професію моя мама. Тому що з дитинства я любила і люблю читати книгу, мати справу зі словом, художнім словом. Лариса каже, попри появу великої кількості сучасних гаджетів, бібліотеки не втрачають актуальності. Бібліотека, в першу чергу, це безкоштовність, це доступ до інформації, це консультації фахівців, які можуть надати консультації з пошуку інформації. Ми маємо не зупинятися на досягнутому, ми маємо рухатись вперед, впроваджувати щось нове, впроваджувати саме те, що потрібно нашим відвідувачам, дослухатися до них, дослухатися до їхніх думок, відгуків і реагувати на ці зміни дуже-дуже швидко і актуально. Сьогодні Лариса Сидоренко серед тих, кого відзначили до професійного свята. Бібліотекарів області зібрали у Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії. У Миколаївській області, не враховуючи шкільних бібліотек, функціонує 501 читальний заклад для дітей та дорослих. Ткаченко Наталія Вікторівна, директор Миколаївської обласної бібліотеки для юнацтва. Валентина Гурова, Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У музеї імені Верещагіна відбудеться виставка багаторакурсних голограм «Живі картини». Стартує вона 28 вересня. Про це повідомляється на сторінці музею у Фейсбук. Розповідають, що демонстровані на виставці монохромні, одноракурсні і дворакурсні голограми зі зміною картинок під різним кутом, виготовлені фізиками за допомогою лазера і світла. Створюють об'ємні копії творів мистецтва і живої матерії. Збираються привертати увагу і за допомогою танцюючих картин, створених вченими з Америки, де використаний прийом анімації, що виникає під час перегляду картинки під різними кутами, створюючи ілюзію танцю. І це були всі новини на цю годину. Я з вами зустрінуся вже по обіді о 13:30. А ранкова студія продовжує свою роботу, тож не перемикайтесь.